Люди возмущаються, обсуждають этот вопрос, всі жалуються. Такий настрій панує у черзі біля пункту видачі спецперепусток у міськраді. Через пом'якшення карантину у Дніпрі відновили роботу чимало підприємств. Але щоб дістатися до роботи, людям потрібно мати спецквиток. Отримати його можна у 5 пунктах. Вони розташовані у міськраді, Самарській та Новокодацькій райрадах, автотранспортному підприємстві та тролейбусному депо номер 2. Пані Ірина працює в ательє. Каже, відстояла у черзі понад годину і навіть не може припустити, скільки ще доведеться чекати. Мені потрібно передвигатися, мені потрібно за фурнітурою, мені потрібно в магазин, мені потрібно добратися, мені потрібен пропуск. Я поїхала тільки що в Новокодацький район отримати пропуск. Там теж черга, зібрали толпу, але там немає бланків. Я на таксі туди доїхала, я на таксі приїхала сюди, щоб отримати. Ну і бачу, черга тут в 3 рази більше. На відміну від ситуації на дворі, всередині триває спокійна і злагоджена робота. Пускають до пункту по 5-6. Процес видачі перепустки займає декілька хвилин. Пані Вікторія вже отримала свій спецквиток, хоча й довелося почекати. Прийшла отримати перепустку для себе. Отримала дуже швидко, але біля приблизно годину стояла у черзі. А вже отримувала декілька хвилин. Не все спокійно і біля тролейбусного депо номер 2. Тут величезний натовп. Одні городяни в масках, інші – без засобів захисту. Про дистанції мови не йде. Зростає і напруження у черзі. Шкодять людям тільки. Дивіться, що твориться таке. Відкрили – відкривайте. Але зробіть, подумайте, як це правильно відкрити. Це я прийшла сюди, то я повинна тут захворіти тепер. Стою в очереди уже больше 40 минут. Удивлена тем, что карантин у нас продлен до 22 числа. Все стоят, дышат в затылок друг другу, половина без масок. И это никого не смущает. Надежды получить пропуск... Надежда получить пропуск маловероятная, потому что в очереди сеют панику о том, что вчера их было 300, они закончились. У роботі громадського транспорту від 12 травня відбулися певні зміни. Однак незмінними залишилися декілька правил. При собі пасажирам потрібно мати спецквиток та засоби індивідуального захисту. А плата за проїзд її теж поновили, згідно чинного тарифу. Сьогодні на 39 маршрутів вийшло 680 транспортних засобів. Є обмеження по кількості перевезень пасажирів відповідно до кількості місць для сидіння в салоні транспортного засобу. Тобто стоячих пасажирів брати станом на сьогодні заборонено. Щасливчики, які вже отримали квиток, тепер можуть безперешкодно пересуватися містом. Кажуть, життя стає легше. Я вчора тільки отримала. Я ходила півгорода почти пішком к мамі. На сьогодні в місті вже видали понад 155 тисяч спецквитків. Але кількість заяв зростатиме, говорять у міськраді. Бо ж громадський транспорт Дніпра рухатиметься в обмеженому режимі до кінця карантину. Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».